якраз частина дошки. Так, значить, розглядаємо поняття періодичних ланцюгових трубів. Що таке періодичні ланцюгові труби? Як можна здогадатись, це ланцюгові труби, в яких послідовність ташок є періодичною. От, у нас такі числа зустрічались, ось, скажімо, константа золотого перерізу, яка мала ланцюговий дріб, який складається виключно з одиничок, ну це період 1. Тобто ми далі будемо такі дроби писати ось так. От. А якщо ми, скажімо, розглянемо число корінь з 2, то трішки веселіше. Але що можна зробити? Ну, скажімо, якщо ви візьмете корінь з 2 плюс 1 на корінь з 2 мінус 1, то це буде 2 мінус 1, це буде одиниця. Так. Значить, можна сказати, що корінь з 2 мінус 1 рівня 1 поділити на 1 плюс корінь з 2. Так. Значить, корінь з 2 буде дорівнювати 1 плюс 1 поділити на 1 плюс корінь з 2. А тепер беремо ось цей вираз і підставляємо замість корінь з 2. Тому що корінь з 2 саме йому і дорівнює. І у вас одержиться 1 плюс 1 поділити на 2 плюс 1 поділити на 1 плюс корінь з 2. Беремо знову, підставляємо. Так? От, у вас буде 1 поділити на 2, плюс 1 поділити на 2, плюс 1 поділити на 1, плюс корінь з 2. І так можна продовжувати до нескінченності. Так. Із цього випливає, що корінь з 2 буде описуватись ланцюговим дробом ось такого виду. Значить, першим числом буде одиничка. А далі буде 2, 2, 2 і так далі до нескінченності. Це теж періодичний дріб, але в ньому є стартовий хвіст перед період, які не дублюються. Так, відповідно, ми такі дроби далі будемо писати ось так. Тобто спочатку йде якась частина, а потім, власне, все повторюємо. От. Ну і те, що в нас тут насправді числа, які ми розглядаємо, це корінь з якихось інших чисел, це не просто так. Бо як ми далі покажемо, інших способів одержати періодичні ланцюгові труби просто не існує. От. Ну, давайте, власне, спочатку означимо. Воно ще не висохло. Окей, спробуємо трошки нижче. Значить, періодичний ланцюговий дріб. Значить, це вираз виду А1, А2, АК. Далі починається А, К плюс 1, А, К плюс 2, А, К плюс N. І ось ця частина, вона просто нескінченно повторюється у цій послідовності. Так. От, відповідно, це в нас буде передперіод. А це в нас буде період. Так, ну, з чого ми почнемо дослідження? Спочатку спростимо собі життя. Припустимо, що в нас немає передперіоду. Будемо розглядати суто періодичні ланцюгові труби. Число альфа, яке відповідно А1, А2, А3,
АН. І це все період. Ага, ну значить я можу сказати, що це буде А1, А2, А3, АН, а потім знову А1, А2 і так далі. І ось цей фрагмент, ну це є число альфа. Тому що там нескінченна послідовність, яка складається з повторів ось цих шматків. Тобто виходить, що користуючись останньою властивістю, яку ми довели, у вас альфа це буде А1, А2, АН, а потім знову альфа. Так? І ми можемо записати, що це буде альфа, а тут буде Pn плюс Pn мінус 1, а то буде альфа на Qn плюс Qn мінус 1. І виходить, що ми ось такі альфи можемо знайти з певного рівняння, яке ми зараз випишемо повністю. Так? От, щоб його виписати, я можу цю дошку. Фінальне твердження напишемо. Значить, що це буде за рівняння? Воно буде квадратне. Ну, просто множите чисельник на ліву частину, да? У вас виходить, що альфа квадрат на Qn мінус на Qn, перепрошую, так, плюс альфа на Qn мінус 1, а дворуч у вас буде альфа на Pn плюс Pn мінус 1. Так. От, і виходить, це періодичний дріб, суперперіодичний дріб, який складається з періоду ось такого виду, то це означає, що альфа – це корінь рівняння а, значить, Qn на x квадрат плюс Qn мінус 1 мінус Pn на x мінус Pn мінус 1 дорівнює 0. І як наслідок, альфа може бути тільки так званою квадратичною ірраціональністю. Ще два еквівалентних значення, що таке квадратична ірраціональність. Значить, одне означення каже, що альфа має форму u плюс корінь з d поділити на v, де u, v – якісь цілі числа, а d – натуральне число і не квадрат. Інше означення каже, що альфа – це просто корінь якогось квадратного рівняння з цілими коефіцієнтами. От. Еквівалентність цих означень – окрема задача. Не так, щоб дуже складна, але не хочу на неї зараз час витрачати. От. Те, що у вас квадратні рівняння мають корені такого виду, так, вибачте. Плюс-мінус, звісно. Так. Може бути і мінус корінь з дискримінанту. Так? От. Ну, це ви знаєте, да. Те, що навпаки, для будь-якого числа такого виду можна підігнати квадратне рівняння, для якого воно буде коренем, ну, з теоремами є, то випливає. Берете альфу з плюсом, берете альфу штрих з мінусом, тоді їх добуток буде раціональним числом, їх сума буде раціональним числом.
І звідси можна вивести квадратне рівняння, в якому ці альфа і альфа штрих будуть коренями, і потім його просто ще домножити, щоб коефіцієнти з раціональних стали цілими. От. Ну, от, власне, це перший такий потужний відносно результат. Ми показали, що всі періодичні дроби – це обов'язково квадратичні раціональності. Так? Більш того, якщо ми тепер будемо розглядати неперіодичні дроби, щоб я зараз не помилився, так. Якщо у вас альфа тепер буде з передперіодом, ну давайте окремо розглянемо число бета, яке буде складатись виключно з цього періоду. Так, це буде А, К плюс 1, А, К плюс 2. А, К плюс М. І це буде суто періодичний дріб. Відповідно, він буде квадратичною раціональністю. Тобто він буде мати форму У плюс-мінус корінь з Д поділити на В. А тоді альфа, ну якщо ви весь цей нескінченний хвіст поміняєте на бету, ну вона буде раціонально виражатись через бету. Так? Тобто це буде бета помножити на ПЕ. Плюс P мінус 1, поділити на бета, то буде QM плюс QM мінус 1. Якщо ви тепер замість бета підставите ось такий вираз, зведете спільний знаменник, зведете подібні, позбавитесь від кореня в знаменнику, то ви побачите, що альфа теж буде мати таку форму. Тобто з того, що у вас суто періодичні дроби є квадратичними раціональностями, випливає, що і не суто періодичні дроби теж є квадратичними раціональностями, тому що вони всі раціональні еквіваленті. От, між собою. Починаю вже казати трішечки неправильно, де існує такий суто періодичний дріб, якому вони раціональні еквіваленті. Ось. І залишається останнє питання. Ну, ми показали, що всі періодичні дроби є квадратичними раціональностями. Чи можна зробити навпаки? Чи можна стверджувати, що всі квадратичні раціональності – це обов'язково періодичні ланцюгові дроби? От. І ми зараз майже доведемо це твердження. Чому майже? Тому що там є шматочок, який я не хочу розповідати. Бо в нас часу не так багато. Але ідею скажу. Нам потрібна теорема, яка називається характеризаційна теорема періодичних ланцюгових дробів. Але я цього писати не буду. Що таке характеризаційна теорема? Це коли ви виводите певний критерій, який чітко дозволяє сказати, що ось такий об'єкт є таким типом об'єкту. Так. Дивіться. Значить, нехай у нас альфа. Це число більше одиниці. І воно є суто періодичним ланцюговим дробом. Так. Ну, тоді ми знаємо, що воно буде коренем ось цього рівняння, яке я зараз буду позначати зірочкою, щоб його якось позначати. Так, і тепер розглянемо число бета, яке виглядає так само, тільки період перевернутий. Оце буде число А1
О, вибачте, АН, АН мінус 1, А1. І це теж періодичний тип. Так. Тоді число альфа штрих, яке дорівнює мінус 1 поділити на бета, це буде другий корінь ось цього рівняння зірочка. Другий, так званий спряжений корінь. От. І що більш головне, він обов'язково лежить в інтервалі від мінус 1 до 0. Власне, чому ми кажемо, що це характеризаційна теорема, далі скажу, що справедливе і обернене твердження. Тобто ви берете альфу, якийсь корінь певного квадратного рівняння. Щоб воно було більше одиниці, ну тут зазвичай треба плюс брати. Так? От. Спряжений до нього корінь альфа штрих, коли ви берете те саме з мінусом, це буде другий корінь цього рівняння. І якщо виходить, що цей корінь буде в інтервалі від мінус 1 до 0, це означає, що ваша альфа буде періодичним ланцюговим другом. Суто періодичним ланцюговим другом. Ну, давайте послідовно це робити. Що нам треба зробити? Згадати допоміжні властивості, яке ми доводили перед цим. Якщо ви берете і перегортаєте шмат ланцюгового дробу, у вас виходять дроби, які складаються з чисельників або знаменників підхідних дробів. Так. Тобто берете ви, ну я буду штрихами позначати, дельта n, який буде an, тут буде an-1, a1. Так. Значить, з одного боку це буде pn' на qn' підхідні чисельники знаменник для бети, так? А з іншого боку ми знаємо, що це буде pn поділити на pn-1, де це чисельники підхідних дробів для альфа. Ми це доводимо. Да? І чого там pn-1? Відкати на попередню сторінку. Заходь. Нас сьогодні мало. Ти там твердження робив. Тобто, якщо ось це без штрихів, це підхідні дроби і чисельники і знаменники для альфи. Так, тут від першого до n-го і далі по циклу. От. Для бета ми будемо позначати те саме, але зі штрихами. От, і тоді n-тий підхідний дріб для бета, він має ось таку форму, а дріб такого виду, він дорівнює ось цьому. Та, ну, це перше твердження, яке ми сьогодні доводили, одразу після діофантів. Власне, буде з попереднім підхідним дробом. Він завершиться на А2, тому що перший n-1 елементів. Так. І з одного боку це буде pn-1 штрих на qn-1 штрих. А з іншого боку, згідно твердження, яке ми доводили, це буде відношення q-шок. Так? Тобто це буде qn поділити на qn-1. Так? От. І тоді що? Ми фактично можемо ось ці штриховані pq виразити через звичайні pq. Так? А з іншого боку, бета, як суто періодичний ланцюговий дріб, є коренем ось такого рівняння, тільки замість pq треба штриховані pq.
так? У вас тоді бета, це буде корінь. Рівняння. Значить, qn штрих на x квадрат плюс qn мінус 1 мінус pn штрих штрих на x мінус pn мінус 1 штрих рівняє нулю. О. І тепер штриховані можемо переписати на нештриховані. Так? О. Значить, ну і що ми одержимо? qn штрих поміняється на pn мінус 1. Qn мінус 1 штрих – це Qn мінус 1 штрих. Pn штрих поміняється на Pn. І Pn мінус 1 штрих – що з ним станеться? Нічого не станеться, так? Qn. Ні, на Qn. Так, на Qn. Ось, тобто буде у вас рівняння. Pn мінус 1 на x квадрат плюс qn мінус 1 мінус pn на x мінус qn дорівнює 0. Ну от якщо уважно подивитись, то ось це рівняння від цього рівняння відрізняється чим? Коефіцієнти записані в інший бік, да? Тобто бета – це коли у вас період записаний в інший бік, і виходить рівняння, в якому коефіцієнти теж в інший бік записані. Це так зване, знову таке, спряжене рівняння. От. Нас не дуже цікаво, якщо воно спряжене, як те, що якщо ви тепер зробите заміну, тобто, що тут можна зробити, щоб перейти таким чином? Да? Х квадрат виносите за дужки і скорочуєте нафіг. І треба ще на мінус одиницю помножити. Нуль, якщо ви його помножите на мінус одиницю, він вам нічого не зробить. Так? От. І у вас вийде що? От, давайте тут запишу, що буде мінус 1 на х квадрат. А тут буде мінус pn мінус 1. Плюс. Так, я десь фігню якусь зробив. Так, давайте не поспішати. Так, якщо ми просто зараз це рівняння поділимо на х квадрат. Так, що у вас буде? Pn мінус 1 плюс qn мінус 1 мінус pn на x, не на x, на 1 на x, так. І мінус qn, тут 1 на x квадрат, дорівнює 0. От. Да, а тепер я зроблю заміну на типу мінус 1 на x на y. То у вас вийде рівняння. Значить, тут нічого не зміниться, тут з'явиться мінус, тут нічого не зміниться. От. Значить, буде у вас відповідно pn мінус 1 мінус qn мінус 1 мінус pn на y мінус qn на y квадрат дорівнює 0. А от його вже можемо на мінус 1. І одержуємо точнісінько ось це рівняння. Тому виходить, що це число альфа штрих – це точнісінько другий корінь із цього рівняння. Чому другий? Ну, тому що воно з альфою не співпадає. Так. От. Тепер фінальний штрих. Якщо у вас альфа строго більше одиниці, то з цього випливає, що у вас А1 строго більше одиниці. Ну, не строго більше одиниці. Так? От. Число АН в
відповідно, також буде натуральним відповідно від одиниці і більше. Звідси випливає, що бета теж число, яке строго більше одиниці. Ну, у вас перший це коефіцієнт, це ціла частина вашого числа. Да, якщо у вас число строго додатні більше одиниці, ціла частина – це натуральне число від одиниці більше. І навпаки, якщо у вас перший коефіцієнт одиниці більше, то у вас це число. Це, власне, буде перший коефіцієнт плюс ще якийсь домішок. Додатні причому. От. Ну, а відповідно, якщо бета строго більше одиниці, то альфа штрих, який дорівнює мінус 1 на бета, ну, він, очевидно, буде строго менше нуля. Ну, так, менше нуля, тому що бета. Так, треба сказати, що він буде більше за мінус одиницю. Він буде більше за мінус одиницю? Повинно бути. Так. Ну, якщо альфа штрих. Так, да. Якщо ви розділите, ну, типу, перейдете до одиниці на бета, знак поміняється, а потім ще на мінус помножите, знак поміняється знову. Ось, да. От. Тобто буде ось так, але при цьому буде ось так. От. Ну, це, власне, доводить ось це. Значить, ви обов'язково будете впадати в ось такий інтервал. Так. Тепер. Щодо оберненого твердження. Так, значить, обернене твердження як буде формулювати, що якщо у вас є якесь квадратне рівняння, да, є число альфа, яке є його коренем, і другий корінь альфа-штрих обов'язково лежить в інтервалі від мінус 1 до 0, от, то у вас ось це число альфа буде розкладатися суто періодично ланцюгову дрібку. Значить, там доведення, воно... досліджує число ось такого виду, гаусівські раціональні числа. От, як здається, вже навіть згадувалися колись. Ми до них ще повернемось, насправді, тому що... ну, тут багато речей пов'язано з числом ось такого виду. От. Але, значить, якщо ви розглядаєте число ось такого виду з плюсом, і у вас u мінус корінь з d на v, тобто спряжене до нього число, буде в інтервалі від мінус одиниці до нуля, то звідси буде випливати, що u і v не можуть приймати довільних значень. Вони обмежені ось цим числом корінь з d. Тобто у вас буде, що u менше за корінь з d, а b буде менше за 2 корені з d. А що це означає? Що коли ви візьмете ось таке число і почнете його розкладати в ланцюгову дріб, ну, тобто відляєте цілу частину, потім перегортаєте дробову, знову відляєте цілу частину, перегортаєте дробову. От кожен раз, коли ви перегортаєте дробову частину, у вас буде виходити число ось такого виду. Ну, це, я думаю, на рівні якоїсь інтуїції. Пам'ятаєте, як ми корінь двох розкладали, да? Одиниця мінус корінь з двох і одиниця плюс корінь з двох, да, взаємно обернені між собою були. От. Значить, коли це число починаєш розкладати в ланцюговий дріб, там на кожному кроці в кінці буде обов'язково число із такого виду. І оскільки їх кількість обмежена, рано чи пізно воно повториться. І коли воно повториться, от там починається період, власне. Ось. І трішечки більш складно показати, що ось ця умова необхідна, щоб воно повторилось саме з першого, а не з якогось проміжного. Що там буде суто період, а не якийсь період у хвості. І потім це все. Ось. От такі пироги. От. Ну, в цілому, якщо тут підвести певну риску, сам, це ще не кінець. От. Але в цілому, що фактично це все доводить? Що періодичні дроби, що з передперіодом, що без передперіоду, вони всі є квадратичними раціональностями. Всі квадратичні раціональності є періодичними ланцюговими дробами. Причому наявність передперіоду визначається фактично з цим критерієм. Да? Тобто берете спряжене число, яке відрізняється знаком перед коренем. Да?
От. І якщо воно потрапляє в інтервал одноосібниці до нуля, тоді у вас дроп суто періодичний. У всіх інших випадках він просто періодичний, там буде якийсь передперіод до цього. От. І ми зараз на конкретному прикладі покажемо, як це буде все виглядати, навіть на двох прикладах. Один чисельний, один теоретичний. Так. Ну от, десь в мене виписано. Я, мабуть, це приберу. Ну, от розглядаємо альфа, яке дорівнює. З розрахунками собі економимо час. Це то періодичний дріб 3.1.2. Так? От. Знову таки, це коротенький ланцюговий дріб. Можна не паритись з рекурентами, в лобо все порахувати, подивитись, що вийде. Так? Тобто це буде 3 плюс 1 плюс 2 плюс... А тут, власне, починається знову альфа. 3.1.2, 3.1.2, 3.1.2 і так далі. Ага, ну я ж можу це все зараз звести до раціональності, да? До звичайного дробу. Так, якщо тут буде 1 плюс альфа поділити на 2 альфа плюс 1, так. Тепер тут зводжу спільний знаменник. Значить, буде 3 плюс, а тут буде 2 альфа плюс 1, а тут буде 3 альфа плюс 1. Так. Так, я не помиляюсь, да? 2 альфа плюс 1. Так, і тепер тут спільний знаменник. Значить, 9 альфа плюс 3 плюс 2 альфа плюс 1. Так, значить, виходить 11 альфа плюс 4 на 3 альфа плюс 1. Співвідношення, да. Ну, можете для частоти сумління показати, що ці числа це є чисельники і знаменники підхідних дробів. Відповідно, P3Q3, P2Q2 в даному випадку. От, мені трішки ліньки. Так, але маємо, що це квадратне рівняння. Так. Воно буде мати форму. Яку форму? 3 альфа в квадраті мінус. Значить, буде плюс альфа і мінус 11 альфа, значить, мінус 10 альфа, мінус 4 дорівнює 0. Так. Це рівняння має два корення, але оскільки альфа – це число, яке більше одиниці, тому що у вас трійка, перший коефіцієнт, так, не нульовий, додайте. От, значить, у вас альфа – це число більше одиниці. Значить, це випливає, що альфа – це буде число... 25 плюс 12 – 37. Значить, це буде 5 плюс корінь з 37 поділити на 2. Ня? Ну, плюс-мінус ня, да? Так? Тепер давайте розглянемо число, в якому цей період перевернути. Число бета, яке дорівнює 2, 1, 3. Так само робимо. Ми можемо одержати рівняння, як обчислювати бету. Це буде 2 плюс 1 плюс 3 плюс. А тут буде бета. Так, значить, тоді розкладаємо. Значить, тут буде 3 бета плюс 1 з гори бета. Це, в свою чергу, зводимо, буде 2 плюс з гори буде 3 бета плюс 1, а в чисельнику 3 бета.
бета плюс бета плюс 1. 4. Бета плюс 1. Так. І тепер це зводимо до спільного знаменника. І знизу буде 4 бета плюс 1. А згори буде 4 на 2, 8 плюс 3, 11. А там буде 2 на 1 плюс 1 плюс 3. Тобто бета буде задовольняти такому співвідношенню. Тепер порівняйте ці дві цифри. І ви бачите, що тут просто ці трійка і четвірка помінялись місцями. Тому що Qn, Pn-1 і Qn, Pn-1 і Qn помінялись місцями для Pt. А це ж дробиця якраз складається з цих пешок ківжок. От, звідси маємо рівняння для бети. Рівняння для бети, відповідно, буде 4 бета в квадраті, мінус 10 бета, мінус 3. От. Знову таки його можна розв'язати. Можна розв'язати. Да, можна розв'язати. Виходить, що бета так само буде у вас 5 плюс корінь з 37, але розділити тепер вже на 4, а не на 3. Але якщо ви тепер візьмете обернене до бета, та ще зі знаком мінус, то ви побачите, що це буде якраз 5 мінус корінь з 37 поділити на 3. Чому? Тому що якщо ви помножите 5 плюс 37 і 5 мінус 37, то буде 25 мінус 37. Це буде мінус 12. Так? І це мінус 12 потім множиться на мінус, мінус зникає, ділиться на 4, трійка залишається. От якось так. Так, ми бачимо, що це альфа штрих, це дійсно другий корінь ось цього рівняння. Да? Бо тут рівняння буде мати корінь 5 плюс-мінус корінь з 37. Да? От. І якщо ми чесно порахуємо, то ми побачимо, що воно лежить в інтервалі від мінус одиниці до нуля. От. От так воно працює. Оце чорна магія. На. Окей. Ну і от один теоретичний приклад. Зараз розглянемо окремо.